На Харківському напрямку росіяни далі штурмують поблизу населених пунктів Липці, Стариця та Вовчанськ. Щодня оборонцям доводиться кров'ю, потом і власними життями відбивати ці атаки. Адже якщо ворогу вдасться захопити, наприклад, Липці, то Харків, окрім КАБів, росіяни зможуть накривати ще й з реактивної артилерії. Про ціну оборони Марія Малевська. Це найкраща робота в світі. Вітольд. Харківщина. Більшість цих хлопців тут уперше в житті. Після Донеччини та Луганщини перший батальйон оперативного призначення бригади «Рубіж» Нацгвардії тепер на півночі Харківської області. В мене є з чим порівняти свій досвід, так як я був на Бахмутському напрямку. Ці кадри знімав Антон. Він та його побратими – розвідники. Лінія, лінія, братва! В мене вперше на Харківському напрямку в районі населеного пункту Липці ставався контакт 10-15 метрів. Це сіра зона. Розвідники рубежа працюють разом із підрозділом ГУРУ. 10-15 метрів до противника – це коли ти можеш роздивитися обличчя того, хто в тебе стріляє. Бачите, пі*** чи ні? Кулеметний! Ну, найбільш складніше, на мою думку, це якраз таки густа місцевість, яка не дозволяє легко та чітко виявити противника, як очами, такі з неба. Як казав наш командир батальйону, розвідник має вміти все, щоб гарно та чітко виконувати свою роботу. Віталію 21, і він вже відслужив піхотинцем, тепер у розвідці. Каже, тут на Харківщині головний козир росіян та головна проблема сил оборони – це чисельні КАБи, якими ворог гатить у тил і геть не шкодує. Плюс, плюс, красавце! Я майже пустий по БК, братва. Той штурм хлопцям вдалося відбити ціною життя одного з побратимів – кулеметника Мігаса, який першим зустрів росіян. Заходили, робили маневри, заходили зліва, справа, і все вдалося успішно, вся група противника була знищена. Скільки це осіб? 10 осіб. На сміла з 200. Дайте парочку. Він казав, що це його обов'язок захищати свій дім. Поранень того ранку дістали абсолютно всі решта хлопців. Багато хто знову у строю. Сука, для ухилянтів відео, хорош, горжусь. Я чому війську? А мені подобається це движення. Воно прикольно, класно. Мені 21 год, воно інтересно. Нічого страшного в цьому не бачу. Тобто... це є робота, я б сказав би, це просто робота. Багатьом із цих хлопців, коли почалася війна, було по 10-11 років. Нас захищають наші діти. Зараз на екрані ви бачите QR-код, відсканувавши який, ви можете допомогти їм нас захистити. Підтримати бійців рубежа можна за ось цими реквізитами. Так, професійна мрія моя – стати героєм України. Або посмертно, або не посмертно. Ну, так і вийде. Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини.